Вітання усім глядачам. Сьогодні говоримо про нові правила бронювання військовозобов'язаних осіб на період дії як мобілізації, так і воєнного стану. Отож, 27 січня 2023 року Кабінетом міністрів України було прийнято нову постанову номер 76, якою змінилися правила бронювання для підприємств, установ, організацій, їхніх працівників. Зокрема, що змінилося? Сьогодні повноваження по бронюванню розширилися, і відтепер бронювати працівників мають право інші центральні органи виконавчої влади, в підпорядкуванні яких належить підприємство, установа або організація. За попереднім постановою і правилами про бронювання це могли робити тільки Міністерство економіки або обласні військові адміністрації. Тому сьогодні будь-яке профільне міністерство має право приймати рішення про бронювання тих чи інших працівників, у віданні якого належить підприємство. Далі, сьогодні для того, аби підприємство могло забронювати своїх працівників військовозобов'язаних, воно має відповідати певним критеріям. Ці критерії і їх вичерпний перелік визначені у постанові номер 76. Так ось, відповідно до них, таке підприємство, установа або організація не повинна бути боржником зі сплати ЄСВ за минулий рік. Вона повинна бути платником податків до місцевого бюджету або державного бюджету України і за минулий рік повинна сплатити не менше, ніж 1,5 мільйона євро таких податків. Крім того, такі підприємства зобов'язані мати дохід у розмірі 320 мільйонів євро за попередній рік. У даному випадку визначення належності такого підприємства і те, що вони підходять під ці критерії, буде визначатися саме центральними органами виконавчої влади або конкретними міністерствами, у віданні яких вони належать. Крім того, слід вказати, що сьогодні виникає питання, а чи будуть діяти ті рішення про бронювання, які видавалися Мінекономіки до прийняття цієї нової постанови. Так, вони будуть діяти до того терміну, на який вони видавалися. Крім того, слід вказати, що бронювання по нових правилах буде відбуватися тільки з 2023 року, і сьогодні будуть до уваги братися доходи за попередній рік 2022. Тому податкову звітність та декларації ви повинні подавати разом із повідомленням, в якому зазначені списки ваших працівників, а також їхні персональні дані і дані щодо їхнього військового обов'язку та перебування їх на військовому обліці у конкретному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Наголошую на тому, що цими правилами, знову ж таки, фізичним особам-підприємцям бронюватися неможливо. Тобто суб'єкт господарювання має мати статус юридичної особи. Тільки виключно у таких випадках працівник такого суб'єкта господарювання може розраховувати на рішення про його бронювання. Строк бронювання видається або на період дії воєнного стану, або на 3 місяці, або на 6 місяців, залежно від того, яке рішення буде прийнято центральним органом виконавчої влади. Досі ж військові обласні адміністрації також мають право на таке бронювання. І незалежно від того, у підпорядкування якому належить підприємство, ці підприємства мають право також звертатися і на місцях саме до обласних військових адміністрацій. Тому знайте свої права, слідкуйте за актуальними змінами законодавства. До зустрічі у нових випусках.